Перший після літніх канікул концерт влаштували на честь Дня Незалежності вихованці благодійного фонду «Доброта та довіра». Протягом години у Каштановому сквері діти щедро ділились своїми талантами з жителями та гостями Миколаєва. Для благодійного фонду такі виступи стали традиційними і є своєрідним звітом про проведену роботу. Прикро тільки, що всі зусилля засновників фонду і його вихованців залишаються поза увагою тих, хто в першу чергу мав би допомагати цим організаціям. Марія Савицька продовжить. Сьогодні при благодійному фонді виховується 52 дитини. Особливість саме цього колективу в тому, що, по-перше, до нього беруть малечу від 3 років, а по-друге, навчання абсолютно безкоштовне. Це тому, що більшість дітей з малозабезпечених та багатодітних родин, які не в змозі сплачувати подібні тренування в, так би мовити, дорослих колективах. Всі костюми фонд виготовляє також самостійно, без фінансової допомоги батьків. Цього разу до участі в концерті запросили кілька родин, які раніше не тільки не мали відношення до фонду, а й жодного разу не виступали на публіці. На жаль, говорить керівник «Доброти та довіри» Валентина Ткаченко, адже всі діти, на її думку, талановиті. Головне – розкрити цей талант. Некоторые вообще не приглашали, хотя дети действительно очень талантливы. Мы нашли эти семьи, и сегодня мы им даем возможность вместе с нами встать на сцену и поздравить наш город, поздравить наш народ, поздравить всех детей, которые сегодня будут приглашены сюда, для того, чтобы дать понять и показать, что это тоже искорки, хотя они пускай не на нашем базе занимаются, но мы тоже пытаемся им помочь даже в таким способом. Неля Маскова має звання матері-героїні. У неї 6 дітей, 3 хлопців та 3 дівчат. Останні навчалися в музичній школі, мають гарні голоси, от тільки продемонструвати свої таланти мали можливість лише в церковному хорі, де співають. Валентина Ткаченко знайшла їх незадовго до концерту та запросила взяти участь. Волнение было все эти дни, мы ночью не спали, репетировали, готовились, а что мы оденем, того нет, этого нет, в общем, с миру по нитке мы пособирали, что можно одеть красиво сюда, вот, и очень мы рады, что нас сюда пригласили, замечательно, спасибо городу, спасибо всем, кто это организовывает, и в дальнейшем мы, конечно, очень хотели бы дальше участвовать в таких мероприятиях. Наступний виступ вихованця благодійного фонду планується на кінець вересня. Тоді ми зможемо побачити і нові костюми, і нові номери. І те зараз в розробці. Є у фонду і амбітні плани, незважаючи на стійке небажання владних людей допомогти малозабезпеченим та багатодітним родинам, до яких, до речі, відноситься і родина Ткаченків. До них звертається багато батьків, аби влаштувати своїх дітей, тому в вересні відкриватимуть 2 додаткові групи – від 3 до 5 та від 5 до 7 років. І зараз костюмів доводиться виготовляти багато. З новим складом колективу роботи побільше. Действительно, мы шьемся, мы шьемся очень много, мы выступаем очень много, шиться нам негде, хранить костюмы негде, гуманитарии иногда складывать негде. И хотелось бы, чтобы власть пошла нам навстречу. Да, они проголосовали, дать нам, но что дать? Було це рік тому, і фонду запропонували колишній наркопритон, де не було ані вікон, ані дверей, ані комунікації. Навіть дах і той був не над всім приміщенням. Звісно, у фонду грошей, аби зробити ремонт, немає. Від такого презенту влади довелось відмовитись. А 3 тижні тому з Валентиною зв'язалися представники управління комунальної власності. Мер Олександр Сінкевич дав згоду, аби допомогти фонду. На вибір 7 адрес, серед яких здебільшого полупідвальні приміщення. На 7-м мы остановились. До этого были цоколи, были подвалы убиты. Вот, как бы площадь была, но делать ремонт никто не смог. Последнее наше помещение – это бывшее управление юстиции. Оно туда выехало как неделю. Большие светлые комнаты, большими окнами. Да, там нет отопления, коммуникации, есть вода и свет на этаже, но это все можно провести. Но самое главное, там есть двери, там есть окна, там есть крыша. Для мене це найголовніше. У Валентини було обмаль часу, аби зібрати всі необхідні документи. Втім, вона встигла це зробити. Тепер залишається чекати рішення сесії. Чи проголосують депутати за виділення цього приміщення саме фонду? Є нюанси. То есть он должен 40 днів провести на сайті горсовета, щоб потім могли за нього проголосувати. Я за сутки собрала все, что могла, оббежала, поставила все подписи, узгоджение архитектурных данных, балансовую стоимость помещения. Все, что требовалось от меня, я уже сдала. Но
как говорится, могу только теперь надеяться, протянут ли его до сессии и будут ли по поводу этого помещения голосовать на сессии. Вполне возможно, что оно может и не дойти и отдаться на кому-то на коммерческой основе, потому что как бы это первоочередной, если кто-то платит. Но я понадеюсь, что все-таки депутатам где-то там ёкнется, и они все-таки помогут нам. Марія Савицька, Богдан Іванов. Крапки над «і».